Почалася реконструкція, декілька разів був на об'єкті. Достатньо, скажімо так, складно це виконувати, тому що не зупиняється, аеропорт не закритий. Фактично стартує київський літак, летить на Київ, в цей час робиться роботи. І по прильоту літака полоса має бути вже звільнена, заасфальтована і відповідно забрана вся техніка. Роботи ми плануємо виконати, як мені обіцяв підрядник, до кінця листопада, все залежить від погодних умов. Що це дає? Це дає нам можливість повністю відремонтувати злітно-посадкову смугу для того, щоб на ній не було тих технічних проблем, а саме розшарування асфальту, відповідно сміття, да? Камінчики, які можуть в літак з низько посаженими двигунами, да? Під крилами. Фактично один камінчик залітає в турбіну, і вартість ремонту цієї турбіни 300 тисяч євро. Ні одна страхова компанія такий літак не застрахує, ні одна авіакомпанія літак сюди не пустить. Ми робимо повністю нову асфальтну, скажімо так, полосу, яка нам дозволить приймати літаки вищого класу. Наступним кроком, який передбачений проектом, це необхідно наростити полосу, тобто зробити її товщою для того, щоб інтенсивність приймання літаків збільшити. Тобто, якщо після першого етапу, після виконання цих робіт за кошти державного бюджету до кінця року, ми зможемо приймати літаки більшого класу, але все рівно буде обмеження по кількості прийнятих літаків там, щодня. Да? Якщо ми наростимо, а це передбачено проектом, ми зможемо інтенсивно використовувати полосу. Що стосується авіасполучення, у нас є попередні домовленості з авіакомпаніями